Всім привіт! Сьогодні у нас огляд литовської монети номіналом 2 євро 2023 року. Ось прийшов нам такий рол. З обох сторін видно тільки реверс. Зараз розпакуємо, глянемо, чи це те, що ми чекали, чи ні. Ось вона нарешті. Це у нас монета, випущена Литвою в підтримку України. На аверсі монети в центрі зображено стилізований соняшник, полюстки якого нагадують силуети людей, які тримаються за руки. Обіймаються, захищають один одного, як уособлення єдності, підтримки та сили буття разом. Соняшник зображено ніби як сонце, що сходить. Це символ надії на новий початок. Зображення птахів – це свобода, надія і мужність. Це ніби люди підіймаються над обставинами, ніколи не миряться з нав'язаною волею. Це алюзія людям, які пожертвували своїм життям, їхні душі відлітають. Художник зображення на аверсі – це Еглеже Майте. Композиція також містить написи «Литва разом з Україною» та рік карбування 2023. Праворуч логотип монетного двору Литви і 12 зірок ЄС розташовані по колу. На гурті монети напис литовською «Свобода, єднання, процвітання». Реверс монети звичайний, як для монет номіналом 2 євро. Велика цифра номіналу та напис «Євро» на тлі мапи Європи. Загалом таких монет було випущено 500 тисяч. 50 тисяч з яких були випущені в сувенірній упаковці. Монети в ролах коштують по номіналу, тобто 2 євро за 2 євро. Упаковка виконана у вигляді картки з футляром. Має стилізоване зображення соняшника, на оберті футляру QR-код, який веде на сайт монетного двору Литви. Монета в таких футлярах коштує 14 євро 52 центи. І з кожного продажу 10 євро перераховують на рахунок Національного банку України, як допомога. На оберті картки інформація про монету. Випущена вона була 16 березня 2023 року. Поділіться в коментарях, чи збираєте ви монети або медалі, випущені в підтримку України іншими країнами. Було б цікаво почитати. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.